будемо із втрат ворога. Маємо детальні дані від нашого генштабу, і вони вражають ще більше, ніж учора. Я не знаю, де береться стільки цих робаків, які лізуть на нашу землю вмирати, але їх багато, і знищувати їх доводиться мало не в промислових масштабах нашим силам оборони. Ось за минулу добу сили оборони України знищили 920 окупантів, і загальна їхня кількість вже доведена до 128 тисяч, навіть більше, 128 420. Кількість танків знищених збільшилась на 8 одиниць, броньованих машин на 4, артилерійських систем на 10 одиниць, РСЗВ теж на 4. Що все це докупи теж свідчить про інтенсивність боїв і велику кількість знищеної ворожої важкої техніки, бронетехніки, артилерії. Кількість літаків, гелікоптерів не змінювалася за минулу добу, а от автотехніки ворога стало менше на 13 одиниць і більше 5 тисяч загалом її вже знищено, різних автомобілів, машин, вантажівок тощо, якими ворог пересувається по дорогах в окупованих районах України. Кількість кораблів, катерів так само на позначці 18 у нас залишається, і БПЛА теж наші військові за минулу добу не збивали. Отож, найтаким важливішим ключовим показником у всій цій статистиці залишається кількість знищеного особового складу ворога, тобто солдат, офіцерів, мобілізованих, найманців, вагнерівців, 920 осіб, нагадаю, за минулу добу, 128, 420 докупи, тобто 130 дуже вже близько. 3-4 доби, точно буде 130 тисяч цей показник досягнуто, ну, але ворог тим часом, бачимо, підганяє все нових, і кінця краю наразі поки що не видно. Ясно, що це не безкінечний процес, але очевидно, що сама мобілізація і тури Пригожина зонами і тюрмами, вони якийсь свій ефект дали, якісь резерви росіяни змогли накопичити от станом на січень-лютий, на оці наступальні дії, які вони зараз провадять. Отож, треба докладати якнайбільших зусиль, треба більше снарядів, більше мін, більше танків, більше всього, щоб ворога ефективно нищити. І що там кажуть наші західні партнери? Буде більше